Судові дії у резонансній справі смертельного наїзду контрабандиста на прикордонника Вадима Березанського тривають. Чергове засідання відбулося 31 січня, на якому вперше заслухали п'ятьох свідків – військовослужбовців Держприкордонслужби України. Так, один із очевидців – прикордонник, який разом із постраждалим працював над затриманням спільника-контрабандиста, водолаза з близько 15 тисячами євро, зазначає, що підозрюваний у вбивстві Іван Мегей спочатку спробував домовитись з військовослужбовцями. Він безпосередньо підійшов до мене і запропонував мені відпустити затриманого, говорив, що хто йому несе гроші, це його людина, відпусти, бо буде всім погано. Я відмовився. Розуміючи, що домовитися не вдасться, чоловік сів за кермо і почав рухатися в бік прикордонників із затриманим. Свідок зазначає, що підозрюваний спершу здійснив наїзд на нього. Я подумав, що він їхає вперед, він почав довертати в мою сторону, я стояв на обочині, ну, з більшої дороги. Він зробив такий короткий ривок в мою сторону, я опинився на капоті, тобто він збивав мене, я скотився з капота. Тоді, за словами свідка, Іван Мегей зробив другий ривок в сторону Березанського, збив його з ніг і свідомо здійснив наїзд. В той момент я зрозумів, що Березанський попав під машину, що він, значить, отримав дуже серйозні травми, може, навіть мертвий. Я здійснив постріл прямо в машину, в стекло. На мою думку, він свідомо бачив, що там стоять прикордонники, і свідомо це робив, тому що таким чином, він коли мене перший раз бив, мою думку, він зрозумів, що такий дію, якщо він проверне другий раз, то йому зовсім затриманий ще до мною, вже буде повністю вільним, тобто зможе втікти. Водолазу з чималою сумою грошей втекти не вдалось, а от Іван Мегей з місця пригоди зник. Наразі підозрюваний свою вину не визнає, хоча і доказів проти нього вже є вдосталь. Нагадаємо, на попередньому судовому засіданні були прослухані аудіозаписи розмов, які також вказують на причетність Мегея до смертельного інциденту. Подзвонив вечорам, каже, що мене напишуть, що це машину вкрасть. Я приїхав по гарничника, я втік у голові вистріли, де по машині все. Те бабки його 15 штук там, його пацана, і мили пацана 15 штуками. Варто зазначити, що прокурор вимагає для злочинця максимального покарання – довічного позбавлення волі. На це сподівається і дружина загиблого. Наступне судове засідання відбудеться вже 13 лютого.